Цейна бірза цікава мене деякими аксесуарами. Ось подивіться, тут є білочка, в неї навіть є горішок. Тут є рослини. Це що? Боже, я коровка, так. О, цікаво. Тут є ялинка, тут є лопата, щітка, чоловічок з отакою леєчкою, вона теж дуже рідкісна. Подивимось, скільки цей набір коштує в інтернеті. Заходимо на Hotline, вводимо назву нашого конструктора та подивимось, давайте, скільки він коштує. 300 гривень, 400, 350, 500, 600, ого, дуже цікаві ціни. Та навіть є 1000 та більше, але це ж якісь дуже великі ціни. І саме цікаво, що я купив цей набір всього лише за 200 гривень. Це була дуже гарна акція. Давайте його відкриємо та подивимось, що у нас там в коробці є. Я думаю, все як завжди. Ось детали. Ну, кабіна. Другий пакет з деталями. Чомусь вони пластини поклали без пакетиків. Так, це дуже цікаво. Ну і інструкція традиційна для цієї серії.